Отже, для того, щоб створити біонічну руку, спочатку робиться зліпок кінцівки пацієнта. Потім потрібно зробити комп'ютерні моделі різних частин протезу. А вже тут, у нашій майстерні в Брістолі, все збирається. Ми створюємо протез частина за частиною, протягуємо сухожилля, збираємо інші частини та підключаємо все до датчиків. І в кінці збираємо каркас. Ця фабрика у місті Брістоль готується до відправки своїх перших двох біонічних протезів в Україну. Ми просто хочемо допомогти людям знову знайти віру в себе, не дивлячись на те, через що вони мали пройти.